привіт! Починаю свій влог з того, що вирішила наконець-то пересадити свої квіти. Пересаджую я сьогодні 3 квітки, як в народі називають грошове дерево. Вже йому пора, китайська роза і ракова шийка. Ну, це так в нас називають, я не знаю, як його називають насправді. Всі квіти, я називаю їх так, як в народі, повторююся. Буду пересаджувати. Оце китайську я буду пересаджувати у цей великий гощ, що купила. Якраз цю квітку я буду пересаджувати у цей гощик, його помию, пересадю, а цю грошове буду пересаджувати у цей човник, якраз також купила. Так, я купила ще універсальну землю від Зернадар, тобто сказали, що підійде під усі квіти. У нас тут недалеко огородник, магазин. Так, ну що, поїхали. Бо зараз це я вже набрала якраз землі у горщик. І буду пересаджувати, тому що вже просяться мої квіточки. Надіймо хоч початку, щоб не так, хоч руки повимазувати. А, до речі, це купила маленький горщик, у мене там ця орхідейка пустила маленький паросточок, так би сказати вже. І от купила для нього посадити. Так я хочу, щоб ви написали, може хто орхідеї розбуде, можна універсальною землею, в універсальну посадити маленький цей паросточок орхідеї. Напишіть, я просто, чесно говоря, не знаю. У мене землі такої немає для орхідеї, а оце ж нормально, я не хочу, що зараз. Приходиться оце в квартирі все робити. Там, до речі, у Олі буквально недавно був стрім там по поводу плюсів і мінусів цього частного дому, приватного дому,
що краще, дім чи квартира. Да, в цьому случаї якраз краще, щоб був дім. То вийшов там десь собі, пересадив і все. Боже, ну якраз росте. Леся, не трогай. Леся. Так, дівчата, оце пересадила. Все вже вийшло. Розу віднесла вже залп, дуже висока. От такий мій результат роботи. Там трошки, правда, землі осталось, ну, залишилося, але там на одну, мабуть, фіалочку і все. Більше не залишилось. Ще куплю землі і все дороблю. Пам'ятаєте, дівчата, якось в одному лозі я вам показувала, що поставила кісточку з авокадо. Так от, ніфіга воно, в мене нічого, воно не проросло нігде. Коротше, викидаю я цю кісточку, ну, значить, не судьба мені виростить авокадо. Ну, надіюся, що мої квіточки, ті, що я пересадила, будуть рости. Так, зараз готуватиму мимозу. Для цього нам потрібно буде картошка відварена, я вже її відварила, натерла, морку відварила, натерла, сардина, баночка сардини, 3 яйця, 1 огірок, цибулька зелененька, тут укропчику, сіль і майонез. І так, зараз собиратиму салат. Thank you.
Ось така мімоза получилася. Хто за столом, всім смачного. Так, дівчатка, у нас уже вечір. Я вже вирішила зараз зробити, я вже змила свою косметику з лиця, все, і вирішила зробити масочки. Але перед тим, як я зроблю масочку, я хотіла вам показати свої покупки. Тут, ну, як обично, ну куди ж без масок? Без масок нікуди. Купила такі маски. Зараз швидко вам пройдуся. Це отаку маску з оливою я не пробувала, а оцю з раликом пробувала. Ця подобається і повторила ще раз таку покупку. Ну, з оливою, я думаю, теж вона зволожуюча. Для обличчя активний ліфтин. А, активний ліфтин. Це зволожує і розгладження. Да, вона, що мені подобається, що не залишає такого липкового слою на, після того, як її положив на лице. А цю попробую. Так, купила ще отакі дві. От, отаку. Так, фокусуйся. І із кавунчиком. А ця написана із щас-щас-щас, маска для обличчя, очищуюча вулканічний попіл. Так, ну, зараз я, мабуть, попробую оливкову. Але, да, до речі, хотіла вам сказати про цю маску, пам'ятаєте, я її в одному із влогів тестувала. От Vitex, я її попробувала нанести тоненьким слоєм. І, дівчата, нанесла тоненьким слоєм. Вона у мене впиталася, стала суперова. Повністю впиталась, не треба було її змивати, нічого. Ну, тут написано, якщо залишається, то можна там протерти, з залишки змити. Але вона, я її тоненьким, вона описалася, таке лице бархатисте після неї, таке. Ну, от такі відчуття після неї, після цієї маски, що от шкіра дійсно зволожуюча, і ну, мені таке напоминає, як таке як холодить. Ну, от, тобто треба її тоненьким. Тому що я була ж наквацювала її по таким товстим слоєм, що потім змиваю, а воно й не змивається. Так що треба тоненьким. Я тепер, ну, як ото кажуть, вік учись, вік живі, вік учись, ну, пробуй. От попробувала, що треба її тоненьке. А, і ще моя покупочка, я вам забула. Ну, як це, всіх є, а в мене нема. Це от Eveline, ця, як її, боже, як вона тут. Ой, господи боже. Ну, сиворотка. Сиворотка для сих, вій. От купила, теж я там надивилася у блогерів, що вона таке, то от і я купила, вона якраз була по акції, купила. І, ну, знаєте, зараз, поки я її тестую, ну, я не знаю, навірно, треба всю вимазати, щоб щось там побачити, що вони такі були нехороші, ну, і тому подобне. Но, ну, хоч підлічити там ще, ну, поки я тільки її квацюю тиждень, то я, якби, поки ще результату не бачу. Бачитиму результат, звичайно, я вам розповім. А так, наношу, я спочатку не знаю, правильно я її наношу чи ні, я спочатку нею, а потім уже крашу обичною тушкою своєї із ось з Vivienne Sabo от Cabaret. Так що, отак, якось так. Ну, не знаю, ефект буде, розповім, як завжди, знаєте, я завжди розповідаю вам ефекти, яке воно хороше. Так, ну що? Я наношу масочку зараз і лягаю на 10 минут відпочивати. Бо так, що сьогодні дійсно, сьогодні щось якийсь важкий день, ще є, чи то магнітні бурі, чи ні, трохи прийшла з роботи, але воно якось так трохи зморилося, і ще й голова болить. Ну, коротше, все ж завжди так, треба трошки зараз релакснути. Ой, капає багато, багато цієї такої рідини. Прям так конкретно. Ого, які вічка. Я вже при, трошки призабула, що тут в неї конкретні такі у цієї масочки лекала. Ну, хороші, щоб так полізло. Так. Що воно тут щось зачепилося? Господи. Так. Трошки розправити надо гарненько її.
Так, о. Ну, тут лекала такі досить гарні, гарні, не вузькі, то є такі вузькі, що взагалі не видно. А це прямо таке добре видно. Так, прям таке конкретно багато цієї рідини у цій маски. Так. Так, всі мої хороші, буду я зараз релаксувати. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтеся. І всім па-па. До наступних зустрічей.